У Сумах уперше після повномасштабного вторгнення РФ відбувся обласний чемпіонат із вільної боротьби. Оскільки змагання були відбірковими, переможці готуються до всеукраїнських зборів. Більше про змагання в наступному сюжеті. На відбіркові змагання до Сум приїхали спортсмени з Липової долини, Ромнів та Верхосулки. Сьогодні виступають чемпіонат Сумської області з вільної боротьби. 2002-2004 рік народження, 2005-2006. Це відбір на чемпіонат України. Ми дивимося, як хлопці будуть боротися і повеземо їх на змагання. Змагання відбулися вперше з початку повномасштабного вторгнення. Їх провели з дотриманням усіх вимог безпеки. Спортсмени ж кажуть, що очікували їх з нетерпінням. Якщо казати про мої враження, то вони, напевно, найпозитивніші, бо давно вже не було змагань через таку складну ситуацію в нашій країні, всі це розуміють. І дуже хотілося, щоб вони якнайскоріше настали. Також дуже хочеться, якщо ти займаєшся спортом, хочеться якось позмагатися з кимось, подивитися, на що ти здатний. Учасники чемпіонату запевняють, що для них найголовніше – це бажання тренуватися та перемагати. Микита вже 7 років у цьому спорті. Він говорить, що отримує адреналін, навіть коли просто приходить вболівати за друзів. Займаюся вільною боротьбою вже 7 років. Так, сьогодні я вже виступав в категорії 52 кілограми та буду ще виступати. Мені цей дуже спорт подобається, тому що дуже цікавий та спортивний. На переможців чемпіонату очікували грамоти та медалі. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда» тут.